підходить, а будують до лінії. Так. Шановні кияни, сьогодні у нас 4-та річниця. Як з нами немає нашого другу, колеги, громадянина Павла Шеремета. Ті, хто його знав, чи ті, хто за ним слідкував, я думаю, погоджуються зі мною, що це була дуже сильна фігура. Це була дійсна людина з великої літери. Для мене велика честь разом з вами сьогодні бути цей історичний момент. Я абсолютно впевнений, що таких подій, як це було 4 роки тому, ми не допустимо. Ми не допустимо того, щоб 4 роки ми не знали, і хто це, щоб ми не відчували, що зло повинно бути покарано. Нам дуже неприємно те, що ми не можемо її мамі, яку він дуже любив, Людмила Станіславна, його дітям, Миколаю, Єлизавети, Альоні, колективу «Українській правді» сказати, хто це. Але я впевнений, що цей пам'ятник буде символом, і під тим, хто зробив це, буде горіти ноги. І ми обов'язково повинні це знайти, тих, хто в цьому винен.